Добрий вечір у прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Новорічно-різдвяне дійство «Головна ялинка» для дітей області під патронатом голови обласної державної адміністрації Валентина Хоп'яна відбулося в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. До початку нового року бюджет області буде прийнятий. Такі сподівання висловив заступник голови обласної державної адміністрації Петро Гоч. Яка вартість святкового меню новорічного столу 2013 у Тернополі? Рік, що минає, міг бути набагато продуктивнішим, якби не світова економічна криза. Такі висновки зробив очільник уряду Микола Азаров під час спілкування з представниками провідних українських телеканалів. Та попри кризу, прем'єр запевняє, 2012-й завершили з незначним, але позитивним зростанням. Найголовніше – зберегли обсяг експорту і навіть трохи збільшили. 2012 рік боротьби з економічною кризою. За словами прем'єра Миколи Азарова, найголовніше завдання, що цьогоріч стояло перед урядом – не допустити падіння реального сектору економіки. Відтак, головні зусилля були спрямовані на пошук та активізацію зовнішніх ринків збуту української продукції. Ми закінчимо рік небольшим, як я вже говорив на засіданні правительства, але все-таки позитивним ростом. Нам вдалося зберегти об'єми експорту, що для нашої експортно-орієнтованої економіки надзвичайно важливо. Я приведу тільки одну цифру. Якщо в 2009 році ми мали експорт порядка 39 мільярдів доларів, то в цьому році, я сподіваюся, що ми вийдемо на рівень приблизно 70 мільярдів доларів. Також 2012-й ознаменувався новою соціальною політикою країни. Ініціативи президента, каже Микола Азаров, крім посилення соціального захисту, мали активізувати внутрішній ринок країни. Іншими словами, збільшити купівельну спроможність українців. І ці міри спрацювали. Ми маємо, в общем-то, дуже хороший рост внутрішнього товарообороту в країні. І це теж позитив. Словом, можна багато говорити о и определенных позитивных результатах, и о том, что не удалось сделать. В целом, этот год я бы оценил все-таки позитивно. Натомість в наступному 2013 році одним з пріоритетних завдань уряду є забезпечення економічного росту країни. Адже, наголошує прем'єр, якісна економіка позитивно вплине на підвищення соціальних гарантій, зарплат та пенсій. Микола Азаров також сподівається, що у 2013-му розпочнеться серійний випуск літака Ан-70. Росія вже має бажання придбати 20 таких літаків. Особливу увагу, запевнив глава уряду, в наступному році приділять програмі «Доступне житло». Подарунки від голови обласної державної адміністрації Валентина Хоп'яна отримали діти Тернопільщини. Керівник краю в обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка привітав школярів і дошкільнят з наступаючим новим роком. Побажав щасливих і веселих свят, розповів, що дотепер згадує новорічні подарунки з дитинства. Бачимо, які в них дійсно очі щасливі, що дійсно ми прийшли з Дідом Морозом і привітали їх з Новим Роком і вручили їм подарки. Я думаю, це не перші ще подарки. Попереду Новий рік. Перед цим ми святкували День Святого Миколая. Там тоді теж ми вручали подарки. Попереду Святий Вечір, Різдво, Водохреща, Старий Новий рік, Василя. Я думаю, що ми вже часто будемо з нашими дітками вручатись. Ми плануємо в кінці канікул, новорічних канікул, січневих, зібрати всіх талановитих дітей області, це в нашому палаці Березіль, там буде більше тисячі, і ми ще там з ними поспілкуємося, і не тільки подарки вручимо, а хочемо їх почути їхні думки, почути їхні пропозиції, як вони думають, як вони бачать розвиток України, розбудову нашої держави. Це дуже цікаво і це дуже перспективно. Так що сьогодні всіх від вітаю з Новим Роком, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я, Божої ласки, Божого благословення. До початку нового року бюджет області буде прийнятий. Такі сподівання висловив заступник голови обласної державної адміністрації Петро Гоч. Під час круглого столу він пояснив ситуацію, що склалася, та розповів про ризики у випадку неприйняття обласного бюджету.
Бюджет не повинен бути предметом політичного торгу, зазначив Петро Гоч. Нагадаємо, що у середу, 26 грудня, на сесії обласної ради бюджет не затвердили через відсутність кворуму. На засідання не з'явилися депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Такою поведінкою вони нібито протестують проти того, що досі не обрано нового голову обласної ради. На те, що здоровий глузд перевищить політичні амбіції, сподівається заступник голови облдержадміністрації. Інакше доведеться припинити соціальні виплати для інвалідів, закрити Тернопільську експериментальну школу мистецтв, припинити харчування в інтернат-закладах області. І це ще не все. Ми намагаємося зараз долучити до бюджетного обговорення якнайширше коло громадськості і представників різних установ, в тому числі і комунальних, щоб ми висловлювали свою позицію. Не може, на моє глибоке переконання, питання працевлаштування однієї людини, більше того, яка зараз ніби на непоганій роботі, бути важливішим, ніж питання життєдіяльності у цій області. На превеликий жаль, ці вузькополітичні, вузькопартійні інтереси, вони стоять зараз вище добра цілого там сотень і тисяч тернополян, жителів області. Згуртуватися усім і все ж таки прийняти обласний бюджет закликає голова бюджетного комітету Сергій Терешевський. Ми готові завтра зібрати депутатів, але мені потрібен сигнал від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що інші говорять, що не можуть їздити в холосту. А це ж теж витрати. Вони приїжджають, депутати отримують відрядження, знову ж таки, кошти громади, гріється зал великий сесійний, запускаються всі ці процеси. Тобто навіть цікаво було би порахувати, скільки коштує такий холостий збір депутатів. Це буде, я думаю, 10 тисяч гривень назбирається. У 2013 році в області має бути створений центр екстреної медичної допомоги, на який закладені кошти у проєкті нового бюджету. Якщо ми не приймаємо бюджет, до чого ми приходимо? Перше, швидкі станції швидких медичних допомог в районах і місті ліквідовані, а натомість нічого іншого не створено. Коштів на їхнє фінансування там немає. Можна, є, знаєте, завжди казуїстика яка, 1/12 будемо шукати. 1/12 минулого бюджету, якщо не приймається бюджет на 2013 рік, то ви знаєте, область живе за 1/12 бюджету попереднього року, але окрім капітальних видатків. Але якщо видатків обласного бюджету на швидку допомогу в цьому році не було, то ми їх і не можемо навіть по 1/12 спрямувати. Область забезпечує себе лише на 21% від потреби. Решту – дотації із держбюджету. Якщо обласний бюджет не приймуть, то і центральне фінансування під загрозою. Якщо у цьому питанні не буде порозуміння, то ми готові ініціювати розпуск обласної ради. Ці слова голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна передав його заступник. Перший заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Микола Головач відвідав з робочою поїздкою Кременеччину, де взяв участь у церемонії запалення газового факела у селі Лопушне. Побували у Кременецькому районі і наші кореспонденти. У селі Лопушне Кременецького району сьогодні урочиста подія. 6 років жителі населеного пункту чекали на блакитне паливо. Роботи по газифікації села майже завершені. В 2011 році «Нафтогаз України» виділив на ту справу необхідну суму. І в 2011 році до сіл Лопушне-Крутнів був побудований підвідний газопровід. І от у 2012 році було завершено вже всі ті стиковки, всі процедури, що для цього потрібно. І літом було відкриття у Крутніві, і от сьогодні маємо відкриття газу в селі Лопушне. Ми дуже втішені тим газом, бо спочатку привели до плитки, а тепер вже привели парове. Я вам кажу, я не можу передати тих слів, яка то зараз красота той газ у нас. І дуже дякую всім, дякую. Дуже то було тяжко нам, дуже було багато підстрікателів, дуже не хотіли багато людей того газу проводити, але тепер дуже всі довольні тим, що ми провели той газ. Всім вдячний і адміністрації, і сільському колективі, бо ми кожне ходили по тому селі, збирали ті копійки, щоб таки той газ провести в село. Протягом 2012 року у Кременецькому районі газифікували 4 населені пункти – Крутнів, Лопушне, Росток і Радомиль. На газифікацію сіл освоєно майже 18 мільйонів гривень. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Головач зазначив, що Тернопільщина входить до п'ятірки найбільш газифікованих областей України.
Сьогодні в селі Лопушни Кременецького району відбувається дійство урочисте запалення факела. Підведено газ до села, не тільки до села, а до 4 населених пунктів, які розташовані в Почаївській зоні. Хочу відмітити, що це дійство відбувається якраз напередодні святкування Нового року, але на завершення року кожен господар підводить підсумки роботи, яка була проведена. І це газифікація населених пунктів є своєрідним підсумком роботи газифікації в Кременецькому районі. За дорученням голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна Микола Головач відвідав багатодітні сім'ї та вручив подарунки. У Тернопільській області понад 9 тисяч багатодітних сімей, де виховують троє і більше дітей. У період новорічно-різдвяних свят працівники облдержадміністрації намагаються відвідати усіх. Ми задалися метою привітати діток в тих сім'ях, де найбільше дітей і де така біда, де непросто. На Миколая начальники управлінь різних і структурних підрозділів адміністрації, і територіальних підрозділів роз'їхалися по всій області і привітали багатодітні сім'ї, де 10 і більше дітей. А обласна державна адміністрація, персонально Микола Йосифович Головач, перший заступник голови обласної державної адміністрації, за дорученням голови Валентина Антоновича Хоптяна, вручив подарунки сім'ям Кременеччини. Вперше у Тернополі 9 січня на театральному майдані відбудеться фестиваль «Куті». Проведуть його в рамках зимового обрядового фестивалю фольклору «Нова радість стала». Про це та інші святкові заходи, які пройдуть у краї в різдвяні дні, йшлося на брифінгу обласній державній адміністрації. Кожен, хто прийде на фестиваль «Куті», зможе ознайомитися з багатьма різновидами куті, які подають у святвечір в різних куточках області. Родзинкою свята стане величезна макітра, в якій господині приготують за традиційним українським рецептом 1300 літрів куті та почастують охочих. Для цього використають 300 кілограмів пшениці, по 50 кілограмів меду, маку і горіхів та по 30 кілограмів родзинок і цукру. А ще на центральній площі встановлять польові кухні, де варитимуть узвар. 9 січня о 14-й годині на театральному майдані стартує фестиваль «Куті». До участі в цьому заході запрошені фольклорні колективи і представники усіх районів Тернопільської області. Тому в 13:00 ми збираємося біля катедри, звідти організованою колоною парад вертепів з зірками різдвяними. З піснями і колядками вирушаємо на театральний майдан. Організатори планують після фестивалю «Куті» видати збірку кращих рецептів головної різдвяної страви від учасників фесту. Вже стало доброю традицією, з 89-го року проводиться фестиваль «Нова радість стала». І цього року він також о 2-й годині, коли стартує, це вся площа, весь театральний майдан співатиме цю різдвяну колядку і славитиме народження Христа і народження нової надії на те, що наступний рік буде краще, ніж були попередні. На старий новий рік 13 січня о 12-й годині у селі Горошова Борщівського району відбудеться Горошівська маланка. Це дійство не є формальним, його ніхто спеціально не готує, там немає оргкомітетів, там немає нарад, це приватна ініціатива жителів цього села, яка народилася далеко, багато років назад, і знайшла підтримку і розуміння жителів області. І цього року ми бачимо, що заявки на участь, тобто, що вони хочуть прибути, вже почали надходити фактично з усіх областей нашої держави. 19 січня на водохреща на березі Тернопільського ставу владики різних конфесій освятять воду. І це лише основні святкові заходи, які пройдуть у різдвяний період на Тернопіллі, а загалом їх буде 74. Тож жителі краю матимуть великий вибір, як провести час, щоб отримати незабутнє враження від зимових свят. Астрологи радять зустрічати рік змії з делікатесами на столі, адже ця рептилія любить розкіш. У святкове меню рекомендують додати кролика, має бути риба або ж ікра. Оскільки обійдеться новорічна розкіш тернополянам та які ціни на традиційні харчі у святковому меню, у сюжеті Надії Турчин. Баночка червоної ікри вагою 140 грамів, коштує від 60 до 100 гривень. Ціни на рибу різноманітні. Товстолобик – 12 гривень, карась – від 10 до 17, короб – 24-25, щука – 35 гривень за кілограм. Передноворічний ажіотаж цьогоріч на вартість продуктів не вплинув, зазначають статистики Тернопільського міського ринку. Ціни на м'ясо стабільні. Бажана на новорічному столі кролятина коштуватиме від 70 до 100 гривень. Не обходиться свято і без м'ясного. Шинка коптиця.
Харківщина, наприклад, від 72 до 85 гривень. Полядвиця Копчина – 80-120 гривень. Бочок – 50-59 гривень. Ковбаса домашня – 60-70 гривень. Сервілат – 55-65 гривень. Ковбаса Другобицька – 65-79 гривень. Ковбаса Московська – від 69 гривень до 110 гривень. Традиційною новорічною стравою є олів'є. Ми порахували, скільки вартуватиме наїдок. Якщо брати з розрахунку на мою сім'ю, у мене велика сім'я, в основному хлопці, і я роблю велике, багато олів'є, то якщо брати на велику пачку, наприклад, на 10 яєць, так, на 400 грам вареної ковбаси, на одну пачку майонезу велику, значить, це обійдеться приблизно 52-55 гривень, включаючи моркву, огірок, все-все включаючи. Жодне свято не обходиться без фруктів. Традиційні апельсини вартують 18-19 гривень, мандарини – від 13 до 16 гривень за кілограм. Заощадити допоможуть яблука та груші з власного саду. Обов'язковими для багатьох є солодощі. Ціни, я думаю, досить привабливі і може собі дозволити всяка людина. Самий дешевший торт, який можна придбати, він є смачний, то є Наполеон. Його кілограм ваги коштує 40 гривень. Людина може придбати як 100 грам, так і більше, ніж кілограм. Самий дешевший – 40 гривень, а самий дорогий – то є сирник з вишнею, з шоколадом або з родзинкою. Дуже смачний сирник, правда, його вага трошки, ціна, тобто, інакша. То вже є 61 гривня за кілограм. Важко уявити новий рік без ялинки. Аби прикрасити лісову красуню, слід витратити ще пару сотень. Ціни на новорічні прикраси не зросли. Електричні гірлянди навіть подешевшали на 5 гривень. Прикрасити невеличку ялинку обійдеться у 150 гривень. Іграшки на велику вартуватимуть до 300 гривень. Іграшки в нас від 50 копійок. І до самі дорожчі – це символом року змією – 13 гривень. А які найбільше користуються попитом? Поки розібрали, одна тільки лишилася це символом року, змією, то розібрали на всі. А саме більше користуються і ті менші по 50 копійок, по 2 гривні, і середні беруть по 2,50 в основному. Вогники йдуть від 14 гривень, це вже за 100 лампочок. Теж беруть на маленькі ялиночки більш ціни, на більші ялиночки дорожчі беруть по 35 гривень, по 50 гривень. Ми поцікавилися, у скільки обійдеться кутя. Обов'язкова страва різдвяного столу. Якщо полюбляєте її з медом, розраховуйте на 46 гривень. Якщо з цукром – 32 гривні. Далі перелік інгредієнтів цієї страви та ціни на них. Пшениця – 1 кілограм – 4 гривні. Мак – кілограм – 40 гривень. Для куті потрібно грам 300, тож ще 12 гривень. Півлітра чищених горіхів обійдеться у 15 гривень. Тут можна зекономити, взявши нечищені, ціна яких 10 гривень. Літра меду коштує 60 гривень. Для куті достатньо 200-250 мл, а це 15 гривень. За бажанням можете додати сухофрукти або арахіс. Тоді страва вийде особливо смачною. Придбати продукти для святкового меню можна на передноворічному ярмарку сільськогосподарської продукції, який відбудеться 29 грудня у Тернополі. Ярмаркуватимуть у таких мікрорайонах міста – вулиця Миру Дружби, Майдан Мистецтв, вулиця Лесі Українки, вулиця Леся Курбаса, майданчик Ринку Галицький. Всі райони будуть представлені на ярмарці, вона буде проходити трошки більш святково, ніж вона проходила в звичайних таких умовах. Звичайно, і подарунки, і Дід Мороз, і новорічні привітання, і асортимент продукції трошки буде відрізнятися, тому що йдуть свята. Буде реалізовуватися пшениця, яка, з якої буде виготовлятися кутю, достатня кількість меду і так далі, всіх цих продуктів. Багато буде, набагато більше, ми збільшимо асортимент продуктів переробки м'ясної, це і ковбаси, і шинки, і інші вироби копченості, які потрібні людям для того, щоб відсвяткувати свято. Через
потепління, особливо на заході України, протягом останніх кількох днів традиційно наступають талі води. Відлига на початку зими звично, підтоплень, кажуть, не буде. А от побутові незручності вже є. За прогнозом нашої знімальної групи, мокрі ноги та болото гарантовані. Талі води замість снігових замітілей. Однак від того ні комунальникам, ні звичайним перехожим, навіть автотранспорту не полегшало. Одна проблема доплюсувала й іншу. Ще вчора думали, як пробратися між кучугурами, нині як обминути калюжі. Ось це центральні вулиця Тернополя. Неочікувана відлига посеред зими не тішить. Спеціалісти кажуть, панікувати не варто. Склалася і така ситуація, що плюсові температури і поступово відтанення наявного із снігу. Але загрози підтопленню немає, оскільки в день плюсова температура, вночі мінусова. Кожен день проводяться роботи з очищення наявних дощоприймальних решіток, які приймають талі води. Щоденно ведеться контроль працівниками відділу технічного нагляду. Оскільки взимку вночі температура тримається нижче нуля, це стримує розливання вод. Крига на річках тримається, тож небезпечних підтоплень не буде. А звичайний сніг на обочинах – не загроза. Стан на річках нормальний, підвищення рівня води немає. Всі ріки, в тому числі Дністер, скуті льодом. Немає танення в Карпатському регіоні, відповідно, таких повіней весняних не прогнозується і не передбачається на протязі, ну, наприклад, тиждень-два на свята поки. Та, що дає прогноз погоди. Можуть бути проблеми локальні, місцевого значення, це в селах, в сільській місцевості. Відповідно, як провелися очистка території, як і на подвір'ї, так і малих, як були очистені малі річки. Ну, я не думаю, що даний перепад температури призведе до таких підтоплень. Жорстоке вбивство розкрили тернопільські правоохоронці. Сюжет – сектора зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Кривавий злочин стався у Копичинцях Гусятинського району. Брат убив брата. До місцевих правоохоронців підозрюваний зателефонував і сам зізнався, що завдав ножові поранення старшому братові. Визнав слідчої оперативної групи, в місті Копичинці було виявлено труп місцевого жителя з проникаючими ножовим пораненням грудної клітки. Причиною жорстокої розправи над старшим братом, зі слів затриманого, стали неприязні взаємини. Двоє дорослих чоловіків, до слова молодшому теж за 40, мешкали вдвох. Батьки померли, а власні родини створити не дала оковита. Ось так і топили свою долю на дні чарки, допоки не сталося непоправного. Житель міста Копичинці прийшов додому, де проживає з рідним братом. Будучи на тверезому стані, він розбудив рідного брата і почав вимагати від нього приготування їжі. Скажи, коли купив в ньому ковбаси, де свою річку ковбаси, зробив собі бутерброд, масло, візьми собі, поїж. Я хочу зуби, хочу гарячого. Знервований з просоння чоловік таки взявся за ніж. Під час даного конфлікту рідний брат схопив ніж, який знаходився на столі, і наніс два ножових поранення в район грудної. Внаслідок нанесених тілесних ушкоджень потерпілий помер на місці. Кримінальне провадження щодо підозрюваного порушено за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. На даний час підозрюваний затриманий і Гусятинським районним судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. У ТНЕО нагороджували героїв спортивного року. Відзначили не лише спортсменів, а й тих, кому вони завдячують перемогою – тренерів і меценатів, а також тих, хто сприяє здоровому способу життя. Про досягнення і майбутнє фізкультури і спорту в області Валентина Павлишин. За словами першого заступника голови Тернопільського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Віталія Ігнатенка, найбільше досягнень цього року було у зимових видах спорту, зокрема біатлоні. Найкращою спортсменкою спеціалісти називають заслуженого майстра спорту України Ольгу Маслівець. Вона була близька до бронзової медалі на 30-й літній олімпіаді у Лондоні з віндсерфінгу. Через примки природи посіла четверте місце. Ви дійсно є сьогодні гордість, честь і слава нашого краю, Тернопільщини, тому що ви своїми здобутками, успіхами в спорті прославляєте наш рідний тернопільський край.
Якщо тернопільських спортсменів з зимових і водних видів спорту в світі знають давно, то про боксерів дізналися в останній рік. Віктор Петров переміг у номінації «Олімпійська надія Тернопільщини». Каже, перемогою завдячує батькові. Тренер – то мій батько, який мене тренує, Петров Віктор Васильович. Теж майстер спорту з боксу, от майже присвоїв заслуженого тренера України. Він мені теж дуже допомагає. Якби просто тренер був, може би таких результатів не було. Так ще й батько. У номінації «Спортивна журналістика року» відзначили Тернопільську державну телерадіокомпанію за створення циклу оздоровчих телепрограм «Мій тренер гімнастика». Ваша компанія на багатьох заходах з нами. І на особливо я вдячний вам за те, що ви висвітлюєте заходи по пропаганді олімпійського руху, здорового способу життя. Це от яка головна задача сьогодні і олімпійського відділення тернопільського нашого, і президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки. Це пропаганда олімпійського руху. А те, що ви робите, те, що ви говорите, показуєте, це є величезний плюс. Щоб було чим пишатися, чи не найголовніше створити матеріальну базу для тренувань досвідчених спортсменів і олімпійського резерву, а також будувати стадіони для тих, хто веде здоровий спосіб життя. 108 спортсменів від Тернопільщини сьогодні в складі збірної команди України. В цьому році підготовлено 7 майстрів спорту міжнародного класу, 28 майстрів спорту України. Я думаю, що нам є чим гордитися, і Тернопільщина гідно була представлена на спортивних форумах самого високого рівня, від всеукраїнських до міжнародних. З 2013 року в області діятиме програма розвитку фізкультури і спорту. Переможці отримуватимуть стипендії, а тренери – доплати за досягнення. А поки що голова обласної адміністрації Валентин Хоптян інвестував у розвиток баскетболу 5 тисяч гривень з власної зарплати. Це були новини від телеканалу ТТБ. Дякую, що дивилися, і зустрінемось завтра.